Дорога засмучена родина світлої пам'яті Галини разом з отцем Миколаєм, всечесні священники і богопосвячені особи, возлюблені у Христі брати і сестри. Свого часу отець Ян Твардовський написав: «Коли хтось переходить на другу сторону вулиці чи перебирається до іншого міста, то забирає із собою всі свої речі. Коли ж хтось перебирається до неба, все, що має, залишає в помешканні, навіть щотичку для зубів. А на нове місце забирає лише свою душу. Якою ж важливою є душа, не можна з нею розлучитися». Ці зацитовані мною короткі роздуми священника-поета над життям, яке кожна людина переживає у двох вимірах, спочатку у земному, що має початок і закінчення, а по смерті у вічному вимірі, що теж має початок, але не має кінця, бо триває вічно, затримують нас у цій святині, коли ми збираємося на молитві за світло і пам'яті Галину Ліпітяк, маму священника Миколая. Робимо це в день її похорону, усвідомлюючи собі, що наше життя змінюється та не закінчується. Це досвідчує кожен з нас. Після наших близьких залишається все. Дім, шафа повна вбрання, годинник, який відмірував час, і невирвані картки календаря. Це саме залишається і після померлої Галини. Не забрала із собою нічого матеріального. Чому? Бо там, куди перейшла, всього того не потребує. І фізичне життя, яке повстало з проху, повертається в порох. Єдине, що в ній не померло, чого не знищив час, це несмертельна душа, яка живе і перебуває у вимірі, ще незнаному нам і незрозумілому, проте призначеному для нас. Вона цей вимір вже відкрила і пізнала. Вона вже знає, яким добрим є вічний світ. Опустило світло і пам'яті Галину терпіння, яке товаришувало їй впродовж останніх місяців життя. Немає там теж страху перед ворогом, але віднайшла спокій і безпеку. Побачила обличчя Бога і Пресвятої Діви Марії та світ ангелів, святих і блаженних. Смерть стала для неї радісним входом, обіцяне під час хрещення Боже Царство, країну правди, миру і справедливості. Дорогі, східна легенда розповідає про короля, який дуже хотів пізнати історію людини і її долю. Поскликав мудреців свого королівства і дав їм розпорядження написати таку історію. Минуло багато місяців, і мудреці принесли королю кілька десятків книг, в яких описували історію людини. Коли король побачив велику кількість книг, засмучений ствердив, що не здолає всіх їх прочитати, і попросив, щоб зробити резюме. Минуло декілька тижнів, і мудреці повернулися до короля і принесли 10 великих книг. Але і це засмутило короля, сили якого слабли, бо відчував, що наближається кінець його життя. Ще раз попросив зробити скорочену версію. Наступного дня у кімнату короля увійшов один мудрець, тримаючи в руках
аркуш паперу, на якому було записане одне речення, і сказав королю: «Це історія людини». Здивований і зацікавлений король запитав: «З цього одного речення я можу дізнатися історію людини?» Мудрець відповів, що так. «Тут є вся правда». Король взяв до рук аркуш паперу і почав читати. Люди на світі жили, працювали, присвячували своє життя іншим, терпіли і помирали. А ми, християни, до цього тексту можемо додати ще одне твердження: «І воскреснуть дня останнього». Мої любі, коли споглядаємо історію життя Галини Ліпітак, матері двох синів, родички і знайомі багатьох тут присутніх, яка жила, працювала, терпіла і померла, досвідчуємо минучості часу, який отримуємо, щоб радіти життям на землі. Це далі таємниця, бо ніхто із нас не вибрав моменту історії, коли прийшов у цей світ, і ніхто не знає миті, коли закінчиться його існування на цій землі, щоб могти перейти у вічність. Проте одне всім відомо, що ці два існування залежні одне від одного. Ми, люди, маємо переконання, що для того, щоб опинитися в небі, потрібно здобувати небо довкола себе тут на землі, чого навчає нас Ісус Христос, кажучи: «Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед моїм Отцем Небесним». Померла Галина визнавала Ісуса тут на землі. В комуністичних часах знала дорогу до храму в Самборі, а потім в Лановичах, чи тут Максимовичах. Думаю, що багато разів біля фігури святого Антонія з Падуї тут у цій каплиці молилася, щоб вона сама і ніхто з її родини не згубили в своєму житті Божої дороги. Сьогодні можна сказати, що у спадщині залишила цю молитву –